Запрошуємо вас в громадянський інформаційний простір ЗМІН Майдан Прес-Центр, використовувати цей майданчик для комунікації, для прес-конференції, для того, щоб популяризувати діяльність своєї громадської організації і її головне – результати. Як часто у вас бувають прес-конференції? Кілька разів на тиждень. Яким чином потрапити на вашу прес-конференцію? Ну, MaidanPressCenter.com.ua і Facebook-сторінка Майдан Прес-Центр. Слідкуйте, ви будете розуміти, знати анонси. Якщо ви журналіст, ми також робимо розсилку. Якщо ви активіст, цікавтеся, приходьте. Яким чином люди потрапляють до вас, ті, які дають прес-конференцію? Звертаються, дзвонять, говорять про інфопривід. І ми намагаємося допомогти з тим, щоб дійсно, якщо це достойна тема і потрібна країні, щоб вона прозвучала. Звідки фінансування? У нас є благодійні внески, але зараз вони закінчилися, ті попередні, тому ми звертаємося до кожного. Будь ласка, допомагайте, беріть участь в діяльності інформаційної платформи. Я впевнений, що познайомившись з діяльністю нашої організації, ви зрозумієте, що це потрібно всім. Незалежний майданчик. І назовіть себе. Іван Кукурдзяк, один співкоординатор Майдан Прес-Центру.